Ну, традиційно найдовшим буде алгоритм генерування параметрів. Так, саме перший. Традиційно параметри безпеки лямбда. Традиційно, ну вже власне не традиційно, а я про це казав, кількість рівнів n велике і певний біт b. Нагадаю, що означає лямбда, це параметри безпеки. L це кількість рівень для арифметичних схем, ну, які ми збираємося гомоморфно вчислювати. B – це біт. B – це біт, який каже про те, чи ми збираємося будувати нашу криптосистему, стійкість якої базується на задачі LVE чи на задачі RVE. Ну, так як мова. Саме перше, що ми тут введемо, це ми згенеруємо число ета, число ню, яке є етою великою від суми логарифму лямбда і ета. Тобто ню – це число, бінарна довжина якого приблизно зрівнює максимум з бінарних довжин лямбда і ета. Якщо у вас будується криптосистема, яка призначена для гомоморфних чисел з арифметичними схемами неглибокої, невеликої довжини, тобто якщо L там, умовно кажучи, кілька десятків, то фактично це число, яке співрозмірне з параметром безпеки. Якщо ж параметр безпеки менший, ну, то це число співрозмірне з кількістю рівнів. Ну, таке число. Якщо ви подивитеся на параметри протокриптосистеми, там теж була ця ета, і вона була потрібна якраз для того, щоб задати ось той непарний модуль Q, по модулю якого ми проводимо всі обчислення. Далі ми запускаємо цикл довжини L плюс 1. Ми запускаємо цикл довжини L, в межах якого ми проводимо наступні обчислення. Саме перше, що відбувається, це я буду ставити тут такий змішаний синус. Перше, що ми робимо, це ми генеруємо публічні параметри. Алгоритм генерації публічних параметрів протокриптосистеми для певних хідних даних, які відповідають значенню відповідності. Ми називаємо цей візит публічних параметрів PPG. І це буде результат застосування T-сетапа, який ми розглядали минулого разу, для таких хідних даних. Значить, параметр безпеки той самий. Так? Там було три параметри, якщо ви пам'ятаєте. Перший – це параметр безпеки. Другий – це бінарна довжина нашого модуля. В даному випадку це буде g плюс 1 помножити на ню. Ну і оцей біт b, який, власне, у нас прийшов на хід нашого сетапу. Значить, цей набір публічних параметрів, нагадаю, складається з наступних даних. Тут двох спеціальних даних. Перше – це
розмірність енжіта, це степінь, де жити, це модуль куджіти, це розподіл кіжіти, ну і це ще розмір матриці, ендовий кіжіти. Це все те саме, що було минулого разу, тільки оскільки воно залежить від G, ми приписали тут ці X. Тобто у нас фактично виникне L плюс 1 набір публічних параметрів. Ну, те, про що я казав, коли я писав загальну схему. Так. Тобто викликається той алгоритм, який ми писали в нас. Як вони будуються, я зараз не хочу вдаватися в деталі, так як там. Другий крок. Маючи ці публічні параметри, ми генеруємо тепер секретні ключі для кожного жі. Ну, нагадаю, що ми сидимо поки що в тілі циклу, тобто для фіксованого жі ми шифровуємо. А саме, ми генеруємо жіти секретний ключ, позначений його G. І це результат застосування алгоритму генерування секретного ключа до публічних параметрів. Той алгоритм, який був минулого разу. Нагадаю, що там вибирався певний вектор, перша координата в нього одиничка писалася. Третій крок. Ми генеруємо публічний ключ за відповідним секретним ключем. Так? Це буде матриця Ажіта. І це алгоритм генерування публічного ключа відповідає секретному ключу. Це все алгоритми з минулого разу. Тепер, четвертий крок. Ми зараз тут згенеруємо новий вектор. Верніше, ми вичислимо новий вектор. Позначимо його SG-штрих. Цей вектор буде утворений з вектора SG. Вектор SG, я нагадаю, це просто деякий вектор. Так? Довжини NG. NG плюс 1. Вектор SG-штрих, якщо говорити строго, це буде тензорний довиток згідно вектора на себе. Так, криптографія складна, доводиться вчити тензорний довиток. Це тензорний довиток жіткого вектора на себе. Ну, не треба лякатися слова тензорний довиток. Зараз я все поясню. Значить, це буде вектор довжини це є NG плюс 1 по 2. Значить, як він утворюється? Він утворюється дуже просто. Його координати — це добутки координат вектора SG між собою. Всі можливі добутки координат вектора SG між собою. Тобто треба взяти будь-яку пару координат, їх між собою перемножити, і це все послідовно записати в один вектор. Ну, тому виходить це із NG плюс 1 по 2. Ми беремо будь-яку пару. Хочу зразу зауважити, що оскільки перша координата SG – одиничка, то автоматично в тензорному добутку у нас присутні всі можливі координати вектора SG, тому що коли ми першу умножимо всі інші, то вони всі відтворюються. Тобто фактично цей вектор SG-штрих, він містить в собі SG, ну і додатково всі інші добутки. Так? Тому надалі, коли ми будемо говорити про секретний ключ для житого набору параметрів, то нам фактично не важливо, про що ми будемо казати, чи про SG, чи про SG-штрих, тому що і той, і інший містить в собі SG. Тобто для розшифровування так само можна брати SG-штрихове. І п'ятий крок нашого сетапу полягає в тому, що ми тепер застосуємо сьогодні введений алгоритм свічки GEM. До ключів SG-штрих
і, верніше, SG плюс 1 штрих і SG. Так, тобто ми тут згенеруємо ось цю матрицю, яку ми позначимо tau SG штрих плюс 1 стрілочка SG. І це результат застосування свічки Джена. До SG плюс 1 штрих і SG. Ну, треба зробити зауваження, що цей крок виконується для всіх G, починаючи з L-1. Так? Тобто не виконується для G рівного L. Чому не виконується для G рівного L? Тому що якщо G рівне L, то ми просто не знаємо, що таке SL плюс 1 штрихове. Тобто такої змінної просто нема. На цьому наш цикл успішно завершується. Так, зверніть увагу, що ми всі ці 5 кроків тримали в тілі цикла. Так, тобто цей цикл виплюне L плюс 1 набір якихось параметрів. І нам треба оголосити тепер, що таке публічні параметри нашої всієї криптосистеми, що таке секретний ключ, що таке публічний. Це ми робимо вже зараз. Отже, наш FHS етап повертає публічні параметри, які є сукупністю всіх публічних параметрів KPG. Повертає секретний ключ, який є сукупністю усіх оцих векторів SL і S0. І він повертає публічний ключ, який складається з одного боку з усіх публічних ключів, які були згенеровані на третьому кроці, тобто всі PKL. Також з усіх оцих тау, які були згенеровані на п'ятому кроці. Тобто саме перший тау це тау SL штрих SL-1 і так далі тау S1 штрих S0. Це буде наш публічний ключ. З точки зору з математично, що є чим? Ну, публічні параметри я вже сказав, там G наборів, кожен з яких це 5 чисел, один розподіл. Так. Далі, секретні ключі це L плюс 1 вектор. Нарешті публічний ключ це спочатку L плюс 1 матриця і потім ще L матриця. Скільки гігабайт? Гарне питання. Це залежить від вибору параметра безпеки і так далі. Ми думаємо, що гігабайт. Це треба, ask hdlib, тому що там є живі параметри, можна з ними попрацювати. Ні, не на гігабайт мовити, це правда. Так, це був саме грибівський алгоритм, який справді згенерував дуже багато даних. Далі цими даними будемо використовуватися. Далі два дуже простих алгоритми. Encrypt decrypt. Encrypt приймає на хід біт B. Так. Досада в тому, що вся ця машинерія тільки для того, щоб зашифрувати біт. Він шифрує, використовуючи L-тінгер параметр. Тобто він повертає криптотекст C, який є результатом енкрипта
Hand за допомогою сенсору набору публічних параметрів і сенсору секретного ключа. Публічного ключа сеча. Ну, тут треба ще зауважити, що поряд з кожним криптотекстом ми повинні зберігати його рівень, якому він відповідає. Тобто так звані свіжі криптотексти, щойно зашифровані, відповідають L2. Далі, коли ми будемо застосовувати додавання чи множення, цей рівень буде знижуватися. Я про це буду казати. Ну і для того, щоб виконувати L-Weight, то додавання чи множення, нам доведеться знати цей рівень. Він нам буде потрібен. Тобто, ну, поряд з криптотекстом, ми десь в даному випадку L будемо отримувати. Декрипт. Значить, для декрипту нам треба брати криптотекст C, ну і число G, яке говорить про рівень, про номер рівня, тобто G у нас буде відповідати L. Ну і цей декрипт обчислює контекст C за правилом декрипт протокриптосистеми, застосований до криптотексту C за допомогою секретного ключа JIT. Нічого несподіваного. Оскільки ми працюємо з коректним криптотекстом, і ми знаємо, якому рівню він відповідає, то застосували правильний. Так, поки що ніякої гомоморфності, звичайно. Вона з'являється далі. Нагадаю, що нам потрібно вміти рахувати evaluate для двох базових операцій, додавання множення. Ми окремо їх розпишемо, оскільки вони різні, не по-різному рахуються. Саме перше робимо, це ми порівнюємо, чи відповідають наші криптотексти C1 і C2 одному і тому самому рівню. Якщо ні, так, то виконуємо алгоритм, який буде зватися, який буде далі описано FHE-Refresh. Refresh. Щоб отримати однаковий рівень для середини себе. Ну, тобто може бути, що один з криптотекстів відповідає 10-му рівню, інший відповідає 6-му рівню. Так от криптотекст 10-го рівня треба спустити вниз на 6. Ну, це означає, що буде застосовано 4 рефреші. Як працює рефреш, я опишу в кінці. Рефреш – це, ну, в даному сенсі те, що ми описували цей свічки, плюс ще одна добавка. Значить, виконуємо рефреш, якщо потрібно, і після цього ми знаємо, що наші криптотексти лежать на одному рівні, відповідають одному рівню. Далі ми їх просто додаємо по модулю отого рівня. Тобто обчислюємо вектор C3. Це я просто сунули C1, C2 по модулю QG. Так, тут я буду писати, відповідаєте знову рівню G. Що я скажу G? G – це той
100 гривень повитряють наші, обидва наші комп'ютери. Ну і третій крок. Останній. Значить, якщо ми відповідають житому рівню, то там у нас, як ви пам'ятаєте, є секретний ключ SG і є його тензор недобуток SG-штрих. Значить, ми знаємо, що SG-штрих містить всю інформацію, яка міститься в SG, і насправді SG-штрих можна використовувати, щоб розшифровувати оцей вектор C3. Єдина проблема, C3 може виявитися некоректним криптотекстом. Це проблема, і вона вирішується з тим третім кроком, який застосовує знову рефреш. Так, тобто це 4, який домінує рефреш. Рефреш до C3. До проміжної матриці Tau SG3 стрілочка SG. І до модулів G-4. І це буде коректний криптотекст, але вже для G-1 рівня. Тобто, повертаюся в рівні C4. Значить, що треба зробити для того, щоб додати два криптотексти? Перше. Перевірити, чи вони лежать на одному рівні. Якщо не лежать, то той, що лежить на вищому рівні, за допомогою рефреша спустити на той самий рівень, на якому лежить менше. Це виходить два вектори цілочисельні, однакові довжини, по одному тому самому модулю. Додаємо їх, звичайні вектори, по цьому модулю. І далі, щоб підстрахувати себе, щоб ми ніде там не вилізли за межі допустимих параметрів для криптотексту, ми запускаємо рефреш для цього вектора, так, щоб спустити його на попередній рівень, на нижчий рівень, на G-1 рівень. Ну і гарантується, що це буде коректний криптотекст для G-1 рівня, який можна буде розшифрувати G-1 ключем. Так, це додаває. З множенням ситуація дуже подібна, інша справа, що другий крок буде інший. На жаль, сказати, що просто... Ми просто не можемо сказати, що ми тут ділити і помножили вектори. Що таке помножили вектори для початку? Так, додати вектори – це цілком коректна дія. Помножити вектори, на жаль, ясно як. І це ще одна, так говорити, дуже помітний внесок авторів, бо вони придумали, що тут робити. Зараз є множення. Multiplication. Потім знову саме два вектори C1 C2. Знову, якщо потрібно, то виконуємо FHRFresh отримати ознаковий рівень. Це просто C2. Другий найбільш цікавий крок. Другий найбільш цікавий крок. Ми обчислюємо вектор C3. Як вектор коефіцієнту. Форми, яку ми позначимо L1C2, яка застосована до тензора надобутку X на X, яка визначається як звичайнісінький добуток форми лінійної же форми L1C1, що застосована до X, помноженої на лінійну форму L1C2, що застосована до X, де що таке NCX? Для NCX це просто скалярний добуток CX. Отже, що відбувається? Дивіться. В
нас для кожного вектора C можна визначити лінійну форму, яка буде діяти на векторах X такої ж самої довжини. Це просто скалярний добуток C на X. Це деяка лінійна функція від X, яка залежить від параметра C. Коли нам на хід приходить певний вектор X, ми можемо порахувати для нього два скалярні добутки, LC1 і LC2. І ці два скалярні добутки ми можемо перемножити, отримавши певну квадратичну форму від х з певними коефіцієнтами, які залежать від коефіцієнтів векторів C1, C2. Якщо ми тепер розкладемо ці коефіцієнти по доданках, які відповідають коефіцієнтам певного добутку х на х, то у нас вийде деякий вектор, так? Деякий вектор довжини n на n, де n – це довжина вектора х. І от цей вектор ми оголошуємо вектором C3. Оголошуємо вектором C3. Ну, це один раз варто написати руками, там, скажімо, для розмірності 3, щоб отримати вектор розмірності 9. Тобто, в даному випадку, ці наші криптотексти, вони фігурують як певні параметри. Певні параметри, які фактично на етапі декрипта будуть застосовані до секретного ключа. Такий дивний погляд на речі, але він тут дуже важливий. Ми завжди звикли, що секретний ключ – це певний параметр, ми його застосовуємо до криптотексту. Тут трошечки навпаки. Тут секретний ключ – це певне невідоме, це певний аргумент, а криптотекст – це наш набір параметрів. Ми застосовуємо криптотекст до секретного ключа, щоб отримати щось. Така ідея. Можна обчислимо вектор C3 як вектор? Як вектор коефіцієнтів форми, яка позначається LC1, C2, застосовано до тензору добутку X на X. І вона, ця форма, за визначенням, це добуток двох форм, двох лінійних форм. Двох лінійних форм. Ну, кожна з цих лінійних форм – це скалярний добуток. Тобто, якщо його розписати, якщо брати X як вектор з невідомого X1, X2 і так далі, XL, то це буде якась лінійна комбінація цих хіксів з одними коефіцієнтами, ще одна лінійна комбінація з іншими коефіцієнтами. Якщо їх перемножити по ординатам, то це вийде просто справді певна лінійна комбінація координат тензору добутку x на x. Все. Так, ну і третій крок FHCMAT. Multiplication полягає в тому, що ми повинні освіжити цей вектор C3, тобто запускаємо рівно той самий крок номер 3, який був у попередньому алгоритмі. Тобто третій крок, це буде обчислитися C4, який дорівнює FHCMAT refresh. Стосовний до C3 tau fg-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 
мінуси. Ну і повертає наш алгоритм. Ми стверджується, що це 4 – це коректний криптотекст, який можна розшифрувати жібно з першим ключем. Ну і нарешті, що ж таке загадковий рефреш, який тут щось відкинуло. Потенційно його можна було раніше визначити. Хотілося вже сформулювати всі основні алгоритми. Ясно, що рефреш – це допоміжник алгоритму. Так, значить, що ми прямо ми вже знаємо, значить, там є текст C, ось цю матрицю Tau, G-4X-3X-G-1, два кроки. Перший. Обчислюємо вектор C1 як результат застосування свічки до тексту C за допомогою
матриці стала 1,4 і можна кушати. Я нагадаю, що цей світ шкіл, він просто перекодовує наші криптотексти, але єдиний його недолік, він не переключає модулі. От там модуль Q, він залишається стало, по модулю якого ми обчислюємо всі кладу. І тому потрібен другий крок, де ми порахуємо це 2, застосувавши scale, ось той маленький алгоритм, який я не тут писав. Цей scale ми застосуємо до C1 з параметрами QG-1 і 2. Ну і повернеться, алгоритм нам якраз це 2. Нащо потрібен scale? Ще раз. Ми, коли застосовуємо свічки, то він не змінює модуль. Він не змінює модуль, але нам треба змінити не тільки ключі, а й модуль теж. От, якраз не змінює модуль, застосовується scale, а scale, якщо ви подивитеся на його роботу, там, робота тривіальна, він просто округлює все по модулю QG-1, округлює все по модулю QG-1 так, щоб зберегти парність. Тому тут стоїть дік. Ну, оце, власне, всі алгоритми. Ну і теорема, яку довели автори, полягає в тому, що описана криптосистема, вона здатна голомортно обчислювати будь-які арифметичні схеми, які мають не більше, ніж келі рівні. Ну, як це працює, насправді видно, зрозуміло, з самого значення. Тобто наші свіжі криптотексти попадають на LT рівень. Якщо ми хочемо пройтися по арифметичній схемі глибини не більше, ніж L, то нам треба застосувати не більше, ніж L дій додавання і множення, а це означає, що наші допоміжні алгоритми add і mount, вони спустять наші криптотексти не глибше, ніж на нульовий рівень. А розшифрувати можемо коректно все, що лежить, ну, від L до нульового рівня. Отже, результат роботи цих алгоритмів дасть нам коректний криптотекст, який ми зможемо коректно розшифрувати. А доведення стійкості вже самої цієї великої криптосистеми, воно насправді спирається на доведення стійкості протокриптосистеми з минулого разу, стійкість якої забезпечується складністю розв'язання задач LVA чи RLVA відповідно. Тепер в HKDB імплементовано насправді оптимізований варіант цієї криптосистеми, а саме там більш тонко вибирають параметри, більш тонко працюють з алгоритмами, які перекодовують ключі і оновлюють криптотексти. От, і, ну, я вже казав, що робота над HLib-ом триває більше 7 років, тобто фактично тільки була ця система побудована, вона вже лягла в основу цього фреймворку. Тобто в кого є бажання і вміння зібрати цей фреймворк, можете попробувати, подивитися, які ж там розміри справді, і публічних параметрів, і ключів, і криптотекстів. Ну, з криптотекстами то якраз просто, зрозуміло, що це вектори певної довжини, тобто тут дуже легко оцінити, а от з параметрами оцінка іноді трошки може бути далекою від реальності. Найскладніше, що тут є при генерації параметрів, я вже про це казав, це згенерувати оті розподіли хіб. Вони так скромно там у нас зустрічаються, ну, якийсь розподіл хіб. Якраз вся безпека в тих розподілах. Вони мають бути правильно підібні. І генерація дискретних гауссівських розподілів з заданими параметрами – це окрема серйозна задача, якою ми, звичайно, не торкаємося, але зрозуміло, що якщо ви хочете працювати з цією криптосистемою і стверджувати, що вона безпечна, у вас повинні бути саме коректно згенеровані ті розподіли. Ну, на цьому ми насправді завершуємо першу частину курсу, яка стосувалася криптосистем так чи інакше пов'язаних з решітками. Ну, зв'язок з решітками був дуже простий. Стійкість описаних криптосистем, вона базувалась на тому, що
певні задачі на решітках розв'язуються за не розв'язуються швидким алгоритмом. То ми основне, що ми тут розглянули, якщо зробити підсумок, це ми розглянули систему IntroCrypt, котра є одним з дуже вагомих кандидатів в конкурсі міста, і розглянули дві гомологи. Тобто системи, одна на цілих числах, і одну, яка в певному сенсі є дуже ймовірним кандидатом на можливу стандартизацію, тому що процес стандартизації гомоморфних систем він також триває. Він не триває під егідою NIST, він триває під егідою там, певного, можна сказати, неформального консорціуму. Тобто є певне сподівання, що через деякий час, скажімо, те, що є в межах HELIBA, воно буде певним стандартом. Ясно, що це не урядовий там ніякий стандарт, але тим не менше. Може бути певним стандартом і для індустрії це може дуже багато чого значити. Тому я вважаю, що з точки зору перспективи це дуже важливі криптографічні примітиви, саме це, які ми сьогодні розглянули. Наступним разом ми перейдемо до розгляду зовсім, можна сказати, іншого типу криптографії. Саме це буде криптографія, яка базується на обчисленнях з еліптичними кривими, більш точно на обчисленні так званого білінійного спарювання на еліптичних кривих. Тобто ми почнемо з, я сподіваюся, нагадування деяких даних про еліптичні криві. Перейдемо до розгляду спарювання і до відповідної криптосистеми, які на основі спарювання визначають.